година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. У студії Ольга Сас. Вітаю. Одного українського військового поранено цього ранку на Донбасі, ще трьох напередодні. Бойовики 11 разів відкривали вогонь по позиціях армійців попередньої доби. Переважно з потужного озброєння по Лебединському та Водяному цілили з мінометів 120-го калібру. Біля Новолуганського атакували з БМП. За даними розвідки, 9 окупантів поранено. А про ситуацію неподалік Мар'їнки у сюжеті наших кореспондентів. Снайпера в основному працюють. Передові позиції висунуті за Мар'їнку. Недалеко окупований Донецьк. Наразі відносно тихо, але періодично лунають черги. Зараз на тій стороні працює спостережча місія ОБСЄ, тож бойовики ведуть себе тихо. Проте навіть за таких умов потрібно бути обережним та уважним. Тут у них стоїть розрушене здання, откуда вони працюють. Вони коли стріляють з покемона, з такого орудия, посадки дітей можуть працювати, у нас снайпер. Калібром 12,7. До цього супротивник навіть застосовував важке озброєння. Мінометні обстріли. От сюди прилетіли, в сторону прилетіла міна 122, і так конкретно під стіну. Ми, словом, ми є готові до всього, ми тут себе вриваємо. Армійці кажуть, міни падають не тільки на позиціях, зачіпає і саму Мар'їнку. На цих позиціях українські вояки зайвий раз намагаються вогню не відкривати, аби не спровокувати бойовиків на обстріл. Адже за позиціями ЗСУ знаходяться мирні жителі, а от ворога це, схоже, не зупиняє. Було пару днів назад, приходить РПГ, накручена міна, в сторону гражданських у нас полетіла. Тобто для них немає значення, що там діти, бабушки живуть. Проте, на жаль, спрацьовує це не завжди. Ці понівечені за роки війни будинки цьому доказ. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Равун та Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер. Волонтери з Литви передали допомогу військовим медикам у Маріуполі. Лікарі отримали 15 функціональних ліжок та реанімобіль. Раніше їм доводилось використовувати звичайні ліжка з місцевого шпиталю, але їх було важко піднімати, опускати і переносити, каже персонал. Тепер медики зможуть працювати швидше, а пацієнтам буде зручніше. Україна має беззаперечне право направляти свої кораблі у порти Азовського моря саме через Керченську протоку. Про це заявили дипломати США та Євросоюзу, які напередодні прибули до Одеси. Вони категорично засудили дії Росії на Азові та закликали Москву негайно звільнити полонених українських моряків. Кремль має поважати принципи свободи судноплавства, наголосив спецпредставник США Курт Волкер. Йдеться не про якусь американсько-російську конфронтацію. Перебування цього човна тут – це не виклик російській стороні. Цей корабель є ознакою того, що Сполучені Штати рішуче налаштовані гарантувати безпеку і стабільність тут для наших партнерів та союзників у Чорному морі. Наразі Україна є партнером номер один Європейського Союзу в світі. Ми хочемо, аби в цій частині світу свобода судноплавства та навігації поважалася, а цей американський корабель саме й демонструє можливість такої поваги. Нагадаю, у понеділок до Одеського порту зайшов американський ракетний есмінець Дональд Кук. На його борту дипломати провели переговори з президентом Петром Порошенком. Йшлося про питання безпеки держави. Представники США та ЄС укотре висловили підтримку незалежності і територіальній цілісності України. Я дуже ціную те, що наші американські партнери збільшили військову присутність в Чорному морі у відповідь на наше прохання. Це важлива відповідь на неспровокований напад, на акт агресії проти українських кораблів, який відбувся 25 листопада цього року. І агресія Кремля, хочу наголосити, зачіпає не лише життєві інтереси України, вона зачіпає і питання безпеки Європейського Союзу. Суд у Харкові напередодні оголосив вирок Олені Зайцевій та Геннадію Дронову. Їх визнали винуватцями ДТП, що сталося 18 жовтня 2017-го. Тоді загинуло шестеро людей, ще шестеро дістали травм. І Зайцевій, і Дронову дали по 10 років ув'язнення. Суд тривав понад рік, провели більше як 60 засідань. Про останнє з них розкаже Світлана Шекера. На засіданні, де оголошують вирок Зайцеві і Дронову, ніде яблуку впасти. У тісній залі спершу непритомніє один із присутніх, а через півгодини на самопочуття скаржиться і Зайцева. Її виводять.
Суддя не переривається і детально зачитує обставини ДТП, імена загиблих та висновки експертиз. Про те, що 18 жовтня Зайцева їхала на червоне світло зі швидкістю приблизно 109 км за годину. Геннадій Дронов, з іншого боку, теж стартував на жовто-червоне світло. І за висновками суду, мав бачити Лексу Зайцевою, який був від нього на відстані не більше, ніж за 110 метрів. Суддя зазначає, те, що Олена Зайцева під час аварії перебувала під дією наркотичних чи інших речовин, не підтверджено. І визнає пом'якшувальним фактором те, що дівчина виплачувала компенсації постраждалим. Вину обох водіїв визнали однаковою. Суд ухвалив Дронова Геннадія Олексійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити їм покарання висвіти 10 років позбавлення волі Зайцеву Олену Олегівну, визнати винними у вчиненні кримінального правопорушення та призначити її покарання у вигляді 10 років позбавлення волі, позбавлення права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Вирок судді приголомшив Геннадія Дронова. Такого суворого покарання той не очікував. Ви вважаєте це рішення справедливим? Ні, звісно. Я ж кажу, ви всі бачили з самого початку весь процес, що відбувалося, всі бачили. Я не можу говорити, в мене таке став зараз, що... Мабуть, землею просто. Щоб общество успокоїлося, так розумію, далі такої вироку все. Олена Зайцева, яка так і не повернулася до кінця оголошення вироку, дізналася про нього від свого адвоката. Рішення щодо оскарження вироку на даний момент ще не прийнято, ще будемо згоджувати дану позицію із обвинуваченою. Вирок очікуваний і Зайцевою Оленою, і мною. Постраждалі вважають, що законодавство надто м'яке щодо таких злочинів. Оксана Берченко, яка того дня втратила одразу і сестру, і чоловіка, каже, не впевнена, що Дронов і Зайцева відсидять увесь термін. По закону більше не дають, да, більше, ніж 10 років. На даний момент 10 років, але потім є ще ж дві інстанції, апеляційний суд, касаційний суд, і непонятно, скільки ті люди відсидять по факту. Рідні загиблих обурені тим, що суд не визнав знайдені в організмі Зайцевої опіати як обтяжливі обставини, і це може зменшити строк покарання в апеляційному суді. Не враховані опіати, хоча є всі документи і заключення МОЗу, що опіати були. Їх не врахували, тому що, мабуть, все-таки тому, що прокуратура з самого початку в обвинувачувальний акт їх не включила як обтяжуючі обставини. Суд задовольнив також усі цивільні позови постраждалих про грошові компенсації, а це, за попередніми даними, біля 8 мільйонів гривень. Проте, чи виплатять їх, рідні постраждалих мають великі сумніви. Адвокат Зайцевої вже заявила, такі великі виплати родині її підзахисної не під силу. Світлана Шикер, Олександр Янов, телеканал «Інтер», Харків. Нашої з вами допомоги потребує 15-річна Валерія Воробей. Дівчина вже майже 5 років мужньо бореться з важкою гематологічною недугою – мієлодиспластичним синдромом. Таку хворобу в Україні не лікують. Єдиний шанс на життя – це трансплантація за кордоном, але коштує це майже 3 мільйони гривень. Такої суми в батьків Валерії немає. I want to be healthy and I want that all over the world people will be healthy also. Англійська – то хобі дев'ятикласниці Валерії. Вона мріє стати перекладачем. В школу я зараз не ходжу, в мене індивідуальне навчання. Приїжджають і друзі, і однокласники приїжджають, провідують. Замість шкільної парти у дівчини лікарняне ліжко. 15-річна Валерія – пацієнтка онкогематологічного центру. Дитина більш в стерильності була. Не можна відвідувати навчання, бо дітки, інфекції, бактерії, любий чих, люба інфекція для нас страшна. Сотні таблеток, крапельниць, вливань – такі будні юної ковальчанки. І так уже майже 5 років. Наталія й досі не може повірити, що біда сталася саме з її донечкою. Почалося просто з кровоточивості м'язів. Потім було захворювання з полочних тканин, це куча було аналізів. Завжди в лікарні, завжди якісь чи капали, чи ліки. І вже потрохи, якби воно все мінялося, хвороба прогресувала, але ставала більш скритіша. Лише у листопаді лікарі встановили Валерії нищівний діагноз – мієлодиспластичний синдром. Це захворювання кровотворної системи, коли неправильно працює кістковий мозок. Це не є лейкемія чи апластична анемія. Коли йде порушення визрівання клітин. Щоб зберегти життя, потрібне пересадження кісткового мозку. Та в Україні така операція виявилася неможливою. Дівчину погодилися взяти на лікування у Стамбулі. Я знайшла клініку в Туреччині, і вони відкликнулися нам відразу. Документи переклали вони самі. Все. І дали нам прайс, це воно інвойс своїми цінами.
100 тисяч доларів нам потрібно зробити внесок, щоб нас взяли туди на лікування. Але це ще буде не все, далі там вже будуть ліки. Для родини це захмарна сума. Батьки вже звернулися до Міністерства охорони здоров'я, але там такі заяви можуть розглядати місяцями. Може закінчитись фатально просто. Може прийти в лейкемію мілобласну. Ну, трансплантація необхідна. Ну, як, наскільки швидко, ну, чим швидше, тим краще. Зараз хочу побистріше вилікуватись. Однокласники пишуть, там, вони знають, коли я здаю кров, там раз в тиждень пишуть, питаються, як аналізи, вже дуже чекають мене в школі. Рідні Валерії, як і вона сама, надії не втрачають. Вірять, що світ не без добрих людей, і їхня донька таки зможе й далі боротися з хворобою, а згодом втілити власну мрію – допомагати людям з різних країн знаходити спільну мову. Катерина Сривкова, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Волинська область. Аби допомогти Валерії Воробей, достатньо переказати будь-яку суму на рахунок її батьків. Реквізити банківської картки ви зараз бачите на своїх екранах. Також вони є на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». Депутати проти Трампа. Палата представників США ухвалила резолюцію щодо припинення надзвичайного стану. За документ проголосували не тільки демократи, які мають більшість у нижній палаті парламенту, а й деякі однопартійці американського президента. Тепер постанову має підтримати Сенат. Попри те, що його контролюють республіканці, ініціатива має всі шанси пройти і це голосування. Нагадаю, надзвичайний стан у країні Дональд Трамп оголосив 15 лютого, щоб отримати гроші на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Це найпослідовніше голосування за останнє покоління. Підтримання балансу між законодавчою та виконавчою гілками влади. Чи поважатимемо ми розподіл влади, закріплений у Конституції? Чи виступатимемо за Конгрес і за нашу країну? Чи виступимо на користь президента? Якщо Конгрес дозволить йому запровадити надзвичайний стан, це матиме наслідки не тільки в питанні спорудження муру. Такий успіх може заохотити очільника держави щоразу вдаватися до цього важеля. Понад 60 людей опинилися під завалами через сув на копальні в Індонезії. Трагедія сталася на незаконному золотовидобувному руднику на острові Сулавесі. Поки що на поверхню вдалося витягти 15 людей. Також виявлені 3 тіла. Під завалами ще є багато живих гірників. До рятувальної операції долучилися армійці та місцеві жителі. У Берліні вже третю добу не працюють школи і дитсадки. Вчителі та вихователі оголосили страйк. Вимагають підвищити зарплатню і обіцяють довгострокові акції протесту, якщо влада їх не почує. Докладніше Тетяна Логунова. Цей садочок – один із небагатьох у Берліні, двері якого сьогодні відчинені. Сюди приводять дітей з цілого району. Батьки, які не мають змоги взяти вихідний і залишитися вдома. Гарного тобі дня. О третій я тебе заберу. Бувай. Решта дитсадків, а також школи сьогодні зачинені. Вихователі та вчителі оголосили дводенний попереджувальний страйк. Я розумію вихователів і їхні вимоги. Якби в мене була така можливість, тобто вільний час, я б теж вийшла їх підтримати. Протестували демонстранти біля берлінської мерії, вимагали підвищити зарплатню. Вихователям і вчителям на 6% або 200 євро, практикантам на 100 євро. Сподіваюся, що нас почують, адже якщо зарплат не підвищать, то нам просто не вистачатиме персоналу. Це нікому не потрібно. Поки що переговори з роботодавцями проходять важко, тому ми і страйкуємо. І сподіваємося, що не дарма. Наступний раунд перемовин між сторонами заплановано на четвер. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини німецьке бюро телеканалу «Інтер». У білоруському Бресті виявили масове поховання часів Другої світової. Знайшли його на території колишнього єврейського гетто, облаштованого нацистами. На могилу натрапили випадково під час будівництва в житловому районі. Тепер військові дістають із землі останки, а згодом планують перепоховати їх на місцевому цвинтарі. На даний момент 730 останків вже піднято, а ще об'єми робіт стадія, тобто... Тяжело сказать, потому что, возможно, они уходят дальше под дорогу. Надо вскрывать асфальтовую дорогу, и там уже будет видно. Новинка від ізраїльських медиків. Вони розробили прозорий спрей замість опікових пов'язок. Новинку вже схвалили європейські лікарні. Як вона працює та в чому її переваги? Дивімося далі.
Цей пристрій, схожий на великий іграшковий пістолет, допомагає гоїти рани та опіки швидко і безболісно. Розпилює на рану спеціальний розчин, який перетворюється на лікувальну полімерну пов'язку. Як на руці в Аві Ротенберга. 30-річний чоловік потрапив до лікарні з тяжкими опіками. Спершу його лікували в традиційний спосіб. Однак заміна пов'язок викликала нестерпний біль. За 5 днів лікарі застосували новинку. Нарешті завершилися мої щоденні муки з прив'язками, які щоранку знімали, щоб подивитися, як вони загоюються. Я дуже задоволений. Цей метод позбавив мене зайвого болю, та й рани швидше заживають. Одна така пов'язка може залишатися на пошкодженій шкірі до 3 тижнів і сходить сама, щойно шкіра під нею відновиться. Професор Йозеф Хає консультував розробників спрею. Це схоже на наукову фантастику. Ми накладаємо пов'язку пацієнтові, навіть не торкаючись його. Іноді люди навіть не бачать, що ми робимо, а вже потім помічають дуже тонкий шар, що вкриває рану. Біль щухає, а загоєння пришвидшується. Навіть зовні він тимчасово імітує шкіру людини. 9 таких розпилювачів подарували лікарням Ізраїлю та Європи. Там їх протестували і схвалили. Розробники планують вийти на ринок медичних засобів до середини цього року. Спочатку в Європі, а згодом і в Штатах. Із ціною ще не визначилися. Наразі компанія працює над створенням змінних ампул для спрею, антибактеріальних та з вмістом колагену. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. Температурний рекорд у Брюсселі – плюс 20. Місцеві приймають сонячні ванни в парках та скверах. Таку теплінь наприкінці лютого в Брюсселі фіксують уперше. Літо в бельгійській столиці затримається на кілька днів, а потім синоптики обіцяють похолодання. На Галапагосах знайшли рептилію, яку вважали вимерлою. Рідкісну черепаху упіймали на острові Фернандіна. Самиці приблизно 100 років. Це саме розквіт сил для таких гігантів. Проте учені дивуються, як плазунові взагалі вдалося вижити у суворих умовах. На острові діє вулкан, майже немає рослинності, а температура сягає 50 градусів. Ферні, так назвали черепаху, переправили до розплідника і навіть сподіваються отримати від неї потомство. Відвідування історичного центру Венеції стане платним. Збір стягуватимуть з 1 травня, він становитиме 3 євро. Таке рішення ухвалила влада італійського міста задля обмеження потоку туристів. Протягом року чиновники вивчатимуть доцільність такого методу. Зібрані кошти витрачатимуть на утримання Венеції, зокрема, прибирання сміття, яке залишають по собі гості міста. Ось такі новини приніс нам ранок середи. Дивіться наш наступний випуск новин о 12:00 з Ольгою Торнер. А я дякую вам за увагу і до зустрічі завтра.